Чуда не буває. За чудо треба дуже крепко боротися. І тому просто так скоротити всі податки і збільшити всі зарплати і пенсії – це не реформа. Це брехня і соціальний популізм, який продовжувався 23 роки. І я особисто як прем'єр, я його намагався зупинити. Я його, принаймні, у своїх публічних виступах і діях зупиняю. Мені хотілося б бути прем'єром, який, знаєте, виходить і каже, ми збільшили зарплату на 20%, пенсії на 30%, робочі місця на 5 мільйонів, процентні ставки – нуль. Можливо, колись такий час настане. Можливо, для іншого прем'єра. І я, власне кажучи, і роблю це для того, щоб, можливо, вже інший прем'єр-міністр вийшов з іншими тезами і програмами. Тобто 15-й рік. Базу збудували, починаємо будувати перший поверх. Потрошки повинні відновити стабільність. 16-й рік буде краще.